О, барбекю. Это экстремалов. Еще у тебя? А? Мама вот стоит. Я бачу, Назар, вживайся. Я соберу. Яку? Яку? Нова, Рожеве озеро. О, ти тут саме спокійно. Ну, з Херсонської області. Зараз я докурю підемо ігрушечку якусь малесеньку купимо і Юлі купимо подарочок. Йдемо. Почекай. Це у вас питати, ні? Ні, це ми теж самі. А, і телефони. У мене є. А ми зараз йдемо. Вот так, От Юлі зараз фотка, да. багато. Добре. Можна взяти. Да. Ти щось не можна знати. Поки не стоїть переживає озеро. Може, до того ж вперед, що я тебе вбила, що на собі не Скажи, лучше Мертвого моря. Да, що ми боліємо. И разрушенное, да. Можна ж знати. Вон она. Да, через этих додиков пройдем. Вот так. Я еще хочу походить по этому, по территории.